крали і крадуть вкотре на тому ж перегоні. На початку жовтня на перегоні Борвінкове-Госаровка після закінчення ремонтних робіт залізничної колії вночі зник тільки-но прокладений кабель зв'язку. За гарячим слідом співробітники лінійного відділу міліції затримали підозрюваного в крадіжці. Ним виявився неповнолітній мешканець Барвенкова. Хлопець вже був засуджений на 3 роки за подібний злочин і мав виправний термін. Проте замість виправлення знову пішов на крадіжку. Підсупив 22 метри кабелю зв'язку. На велосипеді взяв з собою лопату з дому, приїхав, вирубав кабель, на велосипед погрузив і увез. Ну, молодий чоловік із, скажімо так, неблагополучної сім'ї, мать тягне одна на собі мужа і 3 дітей, отець нігде не працює, злоупотребляє спиртними напитками. Проти затриманого порушили кримінальну справу відразу по 2 статтях. Крадіжка скоєна повторно і навмисне пошкодження засобів зв'язку. За совершення даних преступлений по совокупності у нас йде кража чужого імущества, більш тяжке преступлення, часть 2. Молодому парню грозить від 3 до 5 років лишення свободи.